Що за час такий? Що за, вибачте, дебілізм? Головне, би в тебе телембалася якась сумка на Луї Вітона чи ще когось. То, що сім'я розвалюється, а то, що діти твої плачуть недолюблені, то це нікого не гребе, ви розумієте? Оце такий, ми живемо в божевільному світі, де повністю збитий фокус, де всі говорили там про матеріальне, говорили там, міряли тебе тою весервагою матеріальною, а духовність. Я вважаю, що треба в своїй голові оці планки оцього такого успіху матеріального трошки понижувати і не страждати. Тобто, якщо ти не витягуєш, ну і байка, ну і все, у тебе квіти чорнобривці зацвіли на клумбі. Оце головне. Ну є щось інше, ну пісню ти нову написав. Я не знаю, ну вигадай щось, придумай, чи утішити свою ту забамбулену, розумієте, тою рекламою голову про той успіх. Я вже пару років як утихомирилася і маю чисті спалахи. О, чекайте, бо мене зараз поїзд приїде, я тут вам можу як Анна Кареніна закінчити. Народ Божий, все, заспокоїлися, напоцували мешта старі, які є, і давай іти до... крокувати по світу, по планеті. Дивіться, як мені файно сонце влупило в голову. О! І в душу, і в голову. Оце я розумію. О! Оце мені Божий знак з неба. Все, що я на правильній дорозі.